Пам'ятник Шевченка був відкритий у Софіїву у 2009 році. У 2010 році за ініціативи фундації «Мати Україна» українці збираються до пам'ятника Шевченка 22 травня, в день перепоховання Шевченка, щоб вшанувати пам'ять великого кобзаря. У 2012 році ми приєдналися до української ініціативи шевченківських читань біля пам'ятника Шевченка, і ми це робимо і до сьогодні. В цьому році ми поєднали це з новою ініціативою українською «Днем вишиванки». І запросили діаспорян, друзів, шанувальників, прихильників України прийти сьогодні до пам'ятника Шевченка у вишиванках. Нас підтримало посольство України і працівники посольства також всі прийшли у вишиванки. Піде він в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще в нічого, і той стара мати, що родила на світ Божий, мусить побагати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Молоді серця не спитають, а скажуть, не дащо. Кохайтеся ж чорноброві, та не з москалями. Бо москалі чужді люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як зналося день. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки серце свою долю так занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, да жартує з москаликом, тьма й ночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобре ста. Широкий, сердитий вітер завива, до нову верби не високий.